його більше не існує. Перемир'я на передовій, якого, відверто кажучи, так, щоб цілковито і не було. Мало того, зважаючи на кількість ворожих атак, ситуація, принаймні на окремих ділянках, чим далі лише загострюється. Майже півсотні обстрілів зафіксував штаб АТО уздовж усієї лінії розмежування. На Луганщині сьогодні трохи принишкла артилерія окупантів, натомість шквальні обстріли з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Явище цілодобове в районі Троїцького, селища Луганське та Станиці Луганської. З гармат бронемашин чужинці розстрілювали позиції наших армійців у Новгородському. Натомість у секторі Донецьк земля здригалася від розривів артилерійських снарядів. Зокрема, Авдіївку та її околиці кремлівські нелюди не стомлюються руйнувати мінометними залпами. З гранатометів та великокаліберних кулеметів не припиняється вогонь по захисникам Кам'янки, шахти Бутівка, Павлополя та Пісків, що на околицях окупованого нині Донецька. Стрілецькі канонади тривають майже цілодобово біля Азова, зокрема у Широкиному, Талаківці та Гнутовому. У небезпеці знову цивільні. Просто у годину пік на Мар'їнському контрольно-пропускному пункті ворожий снайпер розстріляв вантажівку, яка доправляє у місто питну воду. Ну, спочатку, виходить, лобове стекло, потім бочка, ну, як бочка не воспламенилась. Начали бить по баку, бак тоже не воспламенился, ну и уничтожали машину и в двигатель начали бить.